Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів, суддя Верховного суду України Ігор Самсін. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. Пане Ігоре, от надзвичайно близько Україна підійшла до того, що те, про що так довго говорили, посилення гарантій незалежності суддів, вже наступної сесії очікуємо, що Верховна Рада схвалить цей законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, і таким чином будуть внесені зміни до Конституції України. А от які у вас очікування від цього закону? Ну, я хочу в першу чергу сказати, що і очікує прийняття цього законопроекту весь суддівський корпус. Цей проект, який внесений президентом 4 липня 2013 року, фактично посилює гарантії незалежності судової системи. Для чого потрібні гарантії незалежності судової системи? Оскільки ми будуємо демократичне суспільство, оскільки ми хочемо демократичних начал і демократичного проведення всіх сферах життя, нам потрібен незалежний суд. Суд, який би виносив рішення незалежно від будь-якого впливу, в тому числі і політичного, в тому числі і інших впливів, які можуть бути сьогодні на суддю. Якщо говорити по суті цього законопроекту, зрозуміло, що ті позиції, на яких стоять сьогодні в адміністрації президента і депутати, в принципі, в цілому погоджуються з тим, що Верховна Рада має усунутися від процесу призначення суддів, тому що тільки так суддя може бути незалежним, відтак і рішення його будуть об'єктивними і незаангажованими, але тим не менш сама Верховна Рада повинна прийняти це рішення. От як ви думаєте, це таке сміливе рішення, воно буде прийнято? Я вважаю, що це дуже сміливе рішення і воно повинно бути прийнято Верховною Радою. От напередодні на перше питання я ваше відповів, що ми будуємо демократичне суспільство. Тому це дуже важливо, щоб усунути будь-який політичний вплив, який ми маємо, до речі, на жаль, сьогодні у Верховній Раді. Сьогодні у Верховній Раді до суддів дуже багато питань. Питань є об'єктивні питання, які ми разом з народними депутатами вирішуємо, але є і більш суб'єктивні питання, які стосуються процесуальної діяльності суддів. Процесуальна діяльність суддів, вона повинна бути поза політикою. Тому я все-таки думаю, і я гадаю, і так гадає весь суддівський корпус, що на наступній сесії цей закон буде реалізований. Це практично не наші вимоги, це вимоги сьогодні і Європейської комісії, і Парламентської асамблеї Ради Європи, де вона неодноразово вказувала і говорила в своїх рішеннях про усунення політичного органу, особливо з питань призначення суддів. 5 років, на які суддя призначався вперше. На сьогодні ми бачимо, що цієї позиції немає в законопроекті. З іншого боку, є такі позитивні новели, тому що от досвід, який має суддя і пропрацював тривалий час в судді, раніше він змушений був йти на пенсію в 65 років, сьогодні бачимо позицію, що 70 років. Взагалі, от щодо цих позицій, наскільки сприймаються вони? Ну, ви знаєте, ми не повинні боятися того, що сьогодні не буде, чи після прийняття закону не буде призначений суддя на певний термін. Ми повинні в першу чергу, що ми і робимо, це робить Вища кваліфікаційна комісія, ми повинні підійти правильно до добору кандидата на заняття вакантної посади судді. І сьогодні цей закон, який прийнятий в першому читанні, зміни доповнень до Конституції, саме на це звертає увагу. Наша практика, практична діяльність Вищої кваліфікаційної комісії говорить про те, що сьогодні недостатньо віку, недостатньо досвіду для того, щоб стати суддею. Тому і в законопроекті пропонується збільшити як і вік, це 30 років, так і стаж практичної роботи, тобто досвід, не тільки досвід юридичних знань, а досвід, життєвий досвід, збільшити до 5 років. Я думаю, це правильно, це вірно. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб після прийняття цього закону у нас
був високоякісний, високопрофесійний суддійський корпус. Де гарантії того, що суддя, який буде призначений пожиттєво, буде приймати об'єктивні рішення. Раніше 5 років людина знала, що через 5 років він знову буде почутий в сесійній залі, буде почутий в комітеті. А зараз такого немає, по суті. Тобто повинні бути якісь інші механізми, щоб його контролювати і дійсно перевіряти, можливо. Ну, ви знаєте, в нас механізмів достатньо для того, щоб не контролювати, а слідкувати за поведінкою судді. Сьогодні, до речі, кожний громадянин, який вважає, що поведінка того чи іншого судді не відповідає закону, він може звернутися до Вищої кваліфікаційної комісії, він може звернутися до Вищої ради юстиції, проте повідомити цей орган про те, що суддя порушує правила, порушує поведінку. Ми розбираємося в цьому, ми ретельно підходимо до вирішення цих питань. Чому? Ну, по-перше, це наш авторитет. Авторитет всієї судової системи. І суддями, які порушили наш порядок, ми застосовуємо заходи дисциплінарного стягнення. Ну і застосовується, як кажуть, крайній захід – це звільнення судді. Пане Ігоре, ми, як правило, звикли чути думки політиків щодо тих чи інших законопроєктів. От політики кажуть, що опозиційної політики, точніше сказати, що от прийняття цих змін – це крок до посилення повноважень президента. От, ну, що можете сказати як професіонал? Ми вже згадували і говорили буквально пару хвилин тому про політичну заангажованість парламенту. Ну, хочемо ми цього чи не хочемо, це дійсно так. Тому що в основному парламент представляють політичні сили, політичні партії. Це, напевне, правильно. Сьогодні ми йдемо такою, ви вибрали таку модель нашого парламенту. Але я хочу вам привести навіть невеликий приклад. Ми постійно в парламенті стикаємося з певними моментами, з певними щодо призначення на посаду суддів безстрокового. Що стосується президента, от навіть на сьогоднішній день. Із 938 подань Вищої кваліфікаційної комісії про призначення на посаду суддів вперше жодному не було відмовлено. Не було відмовлено із наших подань, які ми подали більше 1300 подань президенту про переведення суддів. Жодному не було відмовлено. Це ще раз говорить, що сьогодні президент визнав, що його функція церемоніальна. І немає нашої рекомендації, немає призначення подальшого просування судді по своїй кар'єрі. Тому в першу чергу на сьогоднішній день важливе рішення суддійського органу, важливе рішення і Вищої кваліфікаційної комісії, і Вищої ради юстиції. Якщо таке є рішення, то аргументів інших не буде. Хоча в практиці це можливо, тому що після нашої рекомендації, після рекомендації Вищої ради юстиції, людина, особа, це людина, вона може здійснити якийсь негідний вчинок, який не відповідає статусу такої великої посади, як суддя. Тому, відповідно, ми можемо переглянути своє рішення. Тут абсолютно нічого страшного немає. Ми можемо і сьогодні винести, а завтра переглянути, коли в нас є інформація, в нас є дані, що дана особа не заслуговує зайняти таку високу посаду. Ну, рекомендації Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії на сьогодні важливі, ви про це сказали. Що зміниться після того, як будуть внесені зміни до Конституції, сподіваємось на це, в частині повноважень Вищої кваліфікаційної комісії? Фактично, функції, які будуть? Ці повноваження закріпляться на конституційному рівні. Ми сьогодні, як займаємося першим добором, а це велика, кропітка робота, ось ми 5 листопада 2012 року розпочали третій всеукраїнський національний добір. І ось на сьогоднішній день ми лише закінчуємо, приходимо до фінішної прямої, ми закінчуємо перевіряти практичні завдання, ми будемо проводити співбесіди і зараховувати до резерву. Тобто це великий
шлях, великий період для того, щоб ми могли придивитися і могли призначити суддю. Тобто ця функція вже на сьогодні виконується. Функція буде закріплена на конституційному рівні. Більше всього, практично всі функції. Ми сьогодні відсторонюємо судді за поданням генерального прокурора від посади в зв'язку з вчиненням діяння, яке суперечить його статусу. Тобто і притягнення судді до кримінальної відповідальності, якщо він чинив якесь діяння. Так же само ми будемо давати подання Вищій Раді юстиції, Вища Рада юстиції. Тобто фактично включається подвійний контроль. Ну і я вам скажу, більша відповідальність цього органу перед суспільством за призначення суддів, за поведінку суддів. Тобто ми фактично беремо на себе велике зобов'язання перед суспільством, те, що у нас будуть судді, які повинні і будуть відповідати європейським міжнародним стандартам. Оскільки ви згадали про третій добір до Національної школи суддів, а ті, хто вже випустився, які вони на сьогодні, наскільки вони освічені, наскільки вони дійсно підготовлені і готові працювати в суді? Це, до речі, наш перший добір. Після двох доборів ми прийшли до висновку, що все ж таки необхідно запровадити навчання. Навчання майбутніх кандидатів. Для чого? Для того, щоб, ну, по-перше, вони самі усвідомили, чи бажають, і не просто бажають, а чи мають знання, чи мають досвід для того, щоб зайняти таку посаду. І тому комісія одностайно в минулому році прийняла рішення про проведення так званої спеціальної підготовки, тобто навчання на базі 4 вузів в нашій країні. Я називаю їх класичними вузами, це старі вузи, там, де є великий інтелектуальний потенціал, там, де дуже хороша матеріальна база. І разом з вузами, разом з Національною школою суддів ми почали цю процедуру, важливу стадію добору, як навчання. І я вам хочу сказати, що ми дійсно разом з Національною школою, разом з вузами все-таки переживали за цей перший крок, бо фактично такого в Україні ще не було. І я вважаю, що цей перший етап ми разом з Національною школою, разом з вищими, 4 вищими, пройшли успішно. Сьогодні ми бачимо більш високий інтелектуальний потенціал наших слухачів, які були практично всі, вони успішно пройшли навчання. Вони не тільки проходили навчання, більше 60% терміну, який вони знаходилися на навчанні в національній школі і в вузах, вони проходили практичну підготовку. До них придивлялися судді-наставники. Судді-наставники з великим досвідом роботи, з великим стажем роботи. Тобто висококваліфіковані працівники нашої системи. Пане Ігоре, от на завершення нашої розмови зрозуміло, що бачимо ті позитивні зрушення, бачимо, що судді, кандидати на посаді судді, вони не тільки вчать, ну, в теорії, знайомляться з тим, а безпосередньо на практиці вивчають, яким чином їм подальшому виконувати свої повноваження відносно україно-канадського проекту. Тому що на сьогодні, я знаю, ви активно співпрацюєте із канадійцями. Що це за проект? Якщо дуже коротко. Ну, я вам скажу, що Вища кваліфікаційна комісія з дня створення активно співпрацює зі всіма міжнародними проектами. Хочу сказати, що і позитивно відгукнутися про американсько-український проект USAID «Справедливе правосуддя», де фактично на базі цього проекту ми разом з американськими колегами проробили порядок, структуру добору суддів на посаду, де ми багато іншої робили і робимо роботу, що стосується дисциплінарної практики щодо суддів. І дуже важливий компонент, ми прийшли до висновку, що, знаєте, повинен у нас бути кваліфікований суддя. А кваліфікований суддя просто так не буває. І от до нас зайшов проект
освіта заради економічного зростання України. Це українсько-канадський проект. І завдання його – це підвищення кваліфікації всіх суддів. Підвищення кваліфікації не просто методами, старими методами. Ми шукаємо нові методи, ми шукаємо інтерактивне навчання, ми шукаємо навчання дистанційне. Ми це робимо разом з нашими канадськими партнерами. І я вважаю, що це ми робимо успішно. Спасибі вам за розмову. Дякую. Дякую, що знайшли час прийти до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що це була думка Ігоря Самсіна, голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і судді Верховного суду України. Залишайтеся з нами. До побачення.